Півтори сотні трембітарів одночасно зіграли на своїх інструментах у середмісті Івано-Франківська. Музикантів для дійства шукали по всій Україні. Мелодію Карпат слухали і наші кореспонденти. В центрі Івано-Франківська трембітарі готуються до спільного виступу. Микола Яремчук – професійний пастух. Приїхав з Миколичина, на полонині випасає овець. А трембіта – незмінний напарник у горах. Каже, допомагає навіть визначати погоду. Коли грози, пастух не бачить за горів, що наближається гроза, давати дає певний звук, і він знає, і цих тварин заганяє або в ліс, або жене їх до полонини. А ще трембіта тут як телефон. Колись у горах це був єдиний спосіб зв'язку. Трембіта багато означає. Вона грає і сумної похорони, і концерти, і весілі. До того ж, це найдовший музичний інструмент у світі. Може сягати 4 метрів завдовжки. Її звуки чути більш ніж за 10 кілометрів. Василь Петрович виготовляє трембіти. Каже, справжню гуцульську роблять тільки зі смареки, враженої блискавкою. Постаратися треба від душі. Так, я кажу, легкі все грати. Тут не поспішиш. Ідея зібрати трембітарів з усієї України, щоб вони разом заграли, належить місцевим музикантам. Я собі подумав, а чому би велику кількість трембіт не зібрати і з ними зробити таке гучне масове дійство. І таким чином показати, які в нас є українські традиції, які традиції є в Карпатах і, власне, приурочити це все до різдвяних свят. Трембітарів шукали по всій Україні. Могли пограти на ній і всі охочі. Для цього варто було лише заповнити анкету і пройти тренування. І от 150 добровольців стають у коло. Мелодію задають корінні гуцули. Теж грав на трембіті колись, тому мені дуже цікаво було прийти на це свято. Ні одного інструменту так далеко не чути, як чути трембіту. А після спільного трембітування учасники дійства вирушили центральними вулицями міста. Мелодії Карпатських гір лунали в Івано-Франківську до пізнього вечора. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.